Остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас в свої искушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Аминь. Всіх радость Христос, істина, світ, живот і мира воскресення, сущим на землі явися своєю благостью, і бысь образ воскресення, всім подая божественне оставлення. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. І же на всякое время, і на всякий час на небесі, на землі поклоняємо і славимо і Христе Боже, долутерпеливим, но милостивим, но благоутробний, же праведний, любя і грішний, милуй, і же вся зовийку спасення, обіщання, ради будущих благ. Сам, Господи, прийми наші в честь сей молитви і справи живот наш заповідям Твоїм, душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення і справи мислі очисти, і збави нас от всякие скорби, сон, болезні, оградини святими Твоїми ангели, да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо, достигнем соєдинення віри, і в разом неприступної Твоєї слави, яко благословення всього віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Богословородшою, сущою Богородицю Тя величає, іменем Господнім високо преосвященніший, владико благослови. Молитвами святих владики нашого, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Боже, Господи, сили всеї тварі судителю, і ж за милосердя безприкладної милості Твоєї, єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, неспославий на спасення рода нашого, і чесним Його крестом рукописання гріх наших розтерзав, і побідив і тім начала і власті тьми, сам, владико чоловіколюбче, прийми і нас, грішних, благодарственної сіяй молебної молитви, і збави нас от всякого всеубительного і мрачного прегрішення, і всіх озлобити нас, іщущих видимих і невидимих враг, пригвозди страху Твоєму плоті наша, і не уклони сердець наших, словеса і помишлення лукавствія, но любов'ю Твоєю язви душі наша, да к Тобі всегда взираюче. Єже от Тебе світом наставляємо, Тебе неприступною, пресносущного зряще світа, непристанної Тобі сповідання і благодарення воссилаєм, безначальному Отцу соєдинородним Твоїм Сином, всесвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Боже, чисто нас грішні, помилуй нас. Боже, чисто нас грішні, помилуй нас. Царю
небесний, утешителю души истинной, живе здесь суете исполняет. Сокровище благих жизни подателю, прийди, вселися в них, очисти всякие скверны, спаси блажи души наши. Славушний Бог на земле мир, через благоволение. Славушний Бог на земле мир, через благоволение. Господи, устими дведуши уста моя, возвестять хвалу Твою. Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свішнім мірі спасення душ наших, Господу помолимося. Господи, помилуй. О мірі всього міру, благостояння святих Божих церквей, і соєдинення всіх, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі самі сили благовенієм, і страхом Божий входящий вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О великому Господині, блаженнішому митрополиті Онуфрії, Господині нашим, високопреосвященнішому митрополиті Феодоричу, з ним пресвітерстві, во Христі діяконстві, о всем причте люди, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Бог, хранимо і страні нашої властих і воїнстві, я Господу помолимся. Господи, помилуй. О градіся, всякому граді, і страні вірі живучини, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворенні воздухові, ізобілі, плодовних, ременних, мирних, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и в спасение их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Преснодеву Марію со всіми, святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко подобає Тобі, всякая слава, честь і поклонення, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, Боже наш, Благослови душа моя Господа, благословен єси, Господи, благослови душа моя Господа, і вся внутрішня моя, ім'я святое Його, благослови душа моя Господа, і не забувай всіх воздаянь Його, очищающего вся беззаконие Твоя, исцеляющего вся недуга Твоя, избавляющего от истления живот Твой, венчающего Тя милостью и щедротами, исполняющего во благих желания Твое, обновиться, як орля юность Твоя, щедрий, милостив Господь, довготерпеливий, многомилостив, благослови душа моя Господа, і вся внутрішня моя, ім'я святое Його, благословен єси, Господи. Паки,
Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію со всіми святими, поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко Твоя держава, Твоє царство, і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков. Амінь. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Хвали, душа моя Господа, восхвалю Господа в животі моєм, пою Богу моєму дондеже єсть, не надіятися на князі, на сини чоловіческія, в них же ність спасення, і зеде дух його, і возвратиться в землю свою. Той день погибнуться помишлення Його, блажений йому же Бог і Яков, помощник Його, уповання Його на Господа Бога свого, сотворившого небо і землю, море і вся яже в них, хранящого істину вік, творящого судобидимим, дающего пищу алчущим. О Господь, ріши докованные, Господь умудряє слепце, Господь возводит незверженные, Господь любит праведники, о Господь хранит пришельцы сира и вдову приймет, і путь грішних погубит. Воцариться Господь вовік, Бог твой Сіоне в род і род, і нині пресно і во віки віков. Амінь. Єдинородний Сина і Слове Божий безсмертен сей, і зголово і спасення нашого ради, воплотитися от святия Богородиці і Преснодіви Марії, неприложного чоловічилися, розпнися же, Христе Боже, смертію смерть поправий, єдин сей святия Троїці, спрославляємо й Отцу і Святому Духу, спаси нас, спаси нас. Поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, Пресвятою, помилуй. пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко благ і чоловіка любець Бог, єси тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, Святому Духу, нині є присно, і во віки віков. Амінь. О царстві Твоєм пом'яни нас, Господи, єгда прийдеш і во царстві Твоєм, блаженні нищі духом, яко тість царство небесное, блаженні плачущі, яко ті утішаться, блаженні кроці, яко ті наслідять землю, блаженні алчущі, жаждущі правди,
яко ті наситяться, блаженні милостиві, яко ті помиловані будуть, блаженні чисті серцем, яко ті Бога узрять, блаженні миротворці, яко ті синови Божі нарекуться, блаженні знані правди ради, яко ті царство небесное, блаженні стигда поносить вам, і женути реку, всяк злого наложуще мене ради. Радуйтеся і веселитеся, яко взда ваша много на небесі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Приїдите, поклонимся і припадем го Христу. Спасине, Сине Божий, моли тих дивенців пою. Аллилуйя, общее воскресение, прежде Твоей страсти уверяя, из мертвых воздвигеси Лазаря, Христе Боже, тим же и мы, як отроці побіди знамення носяще, Тебе, побідителю смерті, вопієм, осанна вишніх, благословен ряди во ім'я Господнє. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Всіх радость Христос, істинна, світ живот і міра, воскресеніє сущим, на землі явися своєю благостію, і весь образ воскресения всім подая божественное оставление. Яко свят еси Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Єгеліці во Христа хреститеся, во Христову облекостися. Алілуя. Єгеліці во Христа хреститеся, во Христову облекостися. Алілуя. Єгеліці во Христа хреститеся, во Христа облекостися. Алілуя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Во Христа облекостися. Алілуя. Єгеліці во Христа хреститеся, во Христа облекостися. Алілуя. Воннеме
Мир всім, і духові Твоєму. премудрость, Руки милостретій, Господь, просвіщення моє, і Спаситель мой, кого боюся. Господь, просвіщення моє, і Спаситель мой, кого боюся. Господь, защититель живота моєго, от кого устрашуся. Господь, просвіщення моє, і Спаситель мой, кого боюся. Господь, просвіщення моє, і Спаситель мой, кого боюся. Премудрость, Ко євреям послання святого апостола Павла чтенієм. Амінь. Братіє, царство непоколебимо приємлюще, імами благодать, єю же служим благоугодно Богу, з благоговением і страхом, ібо Бог наш онь поядає єсть, братолюбіє да пребуває, страннолюбія не забувайте, тім, бо не видяще неці странноприяша ангели. Поминайте, юзники, ако з ними связані, озлобляємия, аки самі сущі в тілі. Чесна женитва во всіх, і ложене скверно блудником же, і прелюбодіям судить Бог. Несребнолюбце нравом, довольний сущими, той боречений імам тебе оставити, ніже імам от тебе отступити, як одерзаючим нам глаголати, Господній помощник, і не убоюся, що сотворит мені чоловік. Поминайте, наставники ваша, і же глаголаше вам Слово Божие, їх же взираючи на скончання жительства, подражайте вірі їх. Ісус Христос вчера і днес, той же і во віки. Вірте, що І Духові Твоєму, алілуя, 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 алілуя. Господь воцарися в лепоту облечеся, алілуя, алілуя, алілуя. Ібо утвердив вселенною, і же не подвижиться, алілуя, алілуя, алілуя. премудрость прости, услышим Святое Евангелие. Мир всем. І Духові Твоєму. От Иоанна Святое Евангелие чтением. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вонмен. Во время оно бенектол боля Лазарь от Вифании, от Веси Марины и Марфы, сестры ее. Беже Мария, помазавшая Господа миром, и утерши нозе его волосы своими, и я же, брат Лазарь, боляще. Послато оба сестре к нему глаголющие, Господи, сего же любишь и болит. Слышав же Иисус рече сия, болезнь не к смерти, но о славе Божией да прославится Сын Божий, я ради. Любляше же Иисус Марфу и сестру ее и Лазаря, и когда же услыша, яко болит, тогда прибысть на нем же бы вместе 2 дни, потом же глагола учеником идем во Иудею паки. Глаголоше же ему ученицы, рави, ныне исках у тебе каменем побыть Иудеи, и паки ли идешь и тамо.
Отвеща Иисус, не 2 ли на 10 часа есте во дне, аще кто ходит во дни, не поткнется, яко свет мира сего видит. Аще кто ходит в ночи, поткнется, яко не света в нем. Сия рече и по всем глагола им, Лазарь, друг наш, успе, но иду да возбужу его. Реша же ученицы его, Господи, аще успе спасен будет. Рече же Иисус о смерти его, они же мнеша, яко успени сна глаголит. Тогда рече им Иисус, не обинуйся, Лазарь умре, и радуйся вас ради, да веруйте, яко не век тому, но идем к нему. Рече же Фома, глаголем и близнец ученику, идем, и мы да умрем с ним. Пришед же Иисус, обрете его 4 дни уже уймуща по гробі, беже Вифании близ Иерусалима, яко стадии 50. И мнози от Иудей бяху пришли к Марфе и Марии, да утешат их, брати ее. Марфа же, егда услыша, яко Иисус гряде среде его, Мария же дома сидяше. Рече же Марфа ко Иисусу, Господи, аще бы здесь был, не бы брат мой умер, но и ныне вем, яко лика, аще просишь и от Бога, даст тебе Бог. Глагола Иисус, воскреснет брат твой. Глагола ему Марфа, вем, яко воскреснет воскрешение в последний день. Рече же Иисус, аз есть воскрешение и живот, веруй в мя, аще и умрет, оживет. И всяк живый, веруй в мя, не умрет во веки, емлеши же веру сему. Глагола ему ей, Господи, а свировай, яко Ты еси Христос, Сын Божий, и же в мир гряды. И сия рекши идей, пригласи Марию, сестру свою, та и рекши, учитель пришед есть и глашает тя. Она же, яко услышала сте скоро, иди к нему. Неуже бы пришел Иисус весь, но бе на месте, где же среди его Марфа. Иудеи же, обосущие с нею в дому, и утешающие, увидевши Марию, яко скоро воста изыди по ней, душа глаголющая, яко идет на гроб да плачет тамо. Мария же, яко прийде, иди же бе Иисус, видяше его, паде ему на ногу, глаголющий ему, Господи, аще бы был здесь, не бы умер мой брат. Иисус же, яко видя ее плачущееся, и пришедшие с ней иудеи плачуща, запрети духу и возмутися сам, и рече, где положисти его, глаголаша ему, Господи, приди и виждь. Прослезися, Иисус, и глаголаху, о Божи, да вивишти, яко любляшу его, не цей же от них реша, не можаши ли сей, отверзи очу слепому сотворите, да и сей не умрет. Иисус же паки притяв себе приди к гробу, беже пещера и камень лежащий на ней. Глагола Иисус, возьмите камень, глагола им сестра умершего Марфа, Господи, уже смердит, 4-дневен бо есть. Глагола Иисус, не рехли ты, яко ачи верующий узреши славу Божию, взяша же камень, и де же бе умер и лежа. Иисус же возвет очи горе рече, Отче, хвалу Тебе воздаю, яко слышал еси мя, а же видях, яко всегда меня послушаешь, но народа ради стоящего крест их, да веру имут, яко Ты меня послал еси, и сия гласом великим возва, Лазаре, гряди вон. И изыди умеры обязан руками и ногами укроем, и лице его обрусом обязану. Глаголаем Иисус, разрешите его и оставите ты. Мнози бо от иудей
пришедше к Марии, и видишь, я же сотвори Иисус, вировошава Него. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос посереді нас. Нині особливий, важний для православного чоловіка день – субота Лазарєва. Що ж таке сталося у сьогоднішню суботу, на котрій ми покликані особливим образом вникнути у дар Божий? Господь по своїй любові зійшов з небес, як Творець чоловіка, друге лице Святої Тройці, Творець міра, Син Божий, зійшов з небес не просто, щоб показати себе, а щоб взяти своє творення, чоловіка, і де він згублений, де він спорчений, де в ньому зараза, вичистити, виправити і справити, буквально заново відтворити. Для того треба було йому зійти з небес і взяти на себе тіло людське, природу людську, і совершив діло спасіння. Но ключовое у спасінні нашому не тільки оправдання по вірі во Христа Ісуса, це особливий дар Божий, но воскресіння. Що це таке? Апостоли слухають, як Ісус предупреждає їх. Син чоловічий буде преданий в руки людей грішних. Засудять його, вб'ють його, розпнуть його, но він в третій день воскресне. Що значить воскресне? Може, не буде вмирати, а може буде летаргічний сон. Що це таке? І апостоли слухали, чули і забили. І коли Христос воскрес із мертвих, а вони удивлялися, як, де, хто, почому? Двоє апостолів, Лука і Клеопа, все втікли з Єрусалима. Ну що там вже бити? Нашого Месію розп'яли наші князя, засудили його на смерть, вже третій день, а ніч це не міняє. Така була непонятність для многих людей. Тому Воскресіння Христово і нині є некий момент, перед котрим ми склоняємо голови, бо повністю розуміти суть цього чуда тяжко, но возможно. І іменно Великим постом, під завершення поста, церква предлагає нам чудо Воскресіння Лазаря. Для чого? А для того, щоб питання або тема Воскресіння буде через тиждень, ми вже б розуміли, що таке. І так, що робить Ісус? Узнає, що Лазар, їх друг, заболів, зразу не прийшов. Але ж коли на четвертий день прийшов уже, тіло було в гробі, сестри підтвердили, що тіло активно розкладається, як обикновенно. Тіло чоловіка після смерті розкладається. Сестри підтвердили, в гробі вже глина. О, якщо б ти прийшов, не вмер би брат мой, говорить одна сестер. Другі апостоли теж казали, та не міг прийти сей їх знайомий, та не вмер би брат. Но вони не розуміли, що Лазар помирає для того, щоб силою Божою воскреснути. Но не просто воскреснути. Одно діло, якщо лікарі повернули до життя чоловіка, котрий має інфаркт, і там в течение 5, 10, 20 минут чоловіка спасають. Річ іде про четверодневно умершого. Там уже ніякі сумніви не можуть бути. В гробі розпадаючеся тіло, глина. І вдруг Ісус
каже Марії, не плач, но віруй, воскресне брат твій. Вона каже, я знаю, що воскресне колись на всеобще воскресіння мертвих, но тепер він мертвий. Тільки віруй і увидиш славу Божію. Приходить Ісус ко гробу і дав команду зняти кришку гроба і помолився Отцу Небесному і закликав: Лазаре, гряди вон, буквально виходи. Вся публіка, всі люди стояли як заморожені, як в ужасові і страхові. Що буде? І вдруг виходить Лазар із гроба. Глина знову стала чоловіком. Сила Божа, Дух організовує плоть до життя. І четверодневний мертвий Лазар на четвертий день возвращається к жизни ким? Творцом. Тот, котрий колись іще в началі творення міра узяв персть, глину і з глини виліпив чоловіка. Греческое слово «создав» із персті виліпив, сформував. І от тепер по гріхові Адама і Єви, коли вони запустили вірус гріха у природу людську, прийшлося Творцу чоловіка зійти з небес, родитися Діви Марії, щоб не перепутати людей. І як чоловік бере нашу природу і її виліковує. А тепер фініш ісцілення нашої плоті буде Воскресіння Христово. І от ми сьогодні співаємо пісню «Общее воскресіння предваряючи», тобто раніше від цього общого воскресіння мертвих, Ти, Господи, воскресив Лазаря. Ну не простого Лазаря, а четверодневно умершого, глину в гробі вернув до жизни. Це було чудо, перед котрим всі злоби книжників і фарисеїв, всі злоби слідчих прокурорів, суддів, ворогів Христових нічого не могли зробити. Факт був очевидний. Четверодневно умершого Лазаря міг вернути до життя тільки Творець міра Бог. Заново глину склеїв, і Лазар воскрес. І ще один момент. Є притча про багатого Лазаря. Якщо сьогодні річ йде о історичній личності, то Лазар, котрого Бог воскресив, він довгий час був вже єпіскопом церкви. І хто бував на острові Кіпр, там є у главному городі церква Лазаря, і там є мощі і глава Лазаря. Ми там були. І представте собі картину, то чувство переживання, коли ти прикоснешся до тіла Лазаря четверодневного, він тут і його мощі тут. Но в притчі про багатого Лазаря говорилося просто як отвлеченно. Якийсь багатий жив, якийсь був Лазар. І от тот багатий такий був, багатий, все в нього було. Джип, охрана, великі дома, желізні ворота. Все було хорошо. Ну от треба було, коли перед парадними воротами лежав бідний Лазар. Но портить картину, забирайте отсюда, не мож, закон не дозволяє. Що же просить Лазар? Крохотки із стола, не хліба. То, що вже поїли, треба маленько стиснути, сипати в коробочку і принести бідному. Ні, багатий каже, то не моя місія. Я не за то став багатий, обікрав все, що лиш мож, щоб та комусь біднякові допомагати. Якщо вникнути у суть сьогоднішніх багатих людей, та сама картина, та сама психологія. Набрали, нахапали, де мож було грубо, коли відкритим путем беруть
А потім, коли треба допомогти людям, а за чим? А за чим їм допомагати? Що ж лиш мор, беруть, грузять і вон із країни. Но сей багатий осліп від багатства, і йому Господь дав Лазаря. О, якщо б він поміг Лазареві, він би мав милость Божу, поміч Божу. Ну от помирає Лазар без помочі. Похоронили бідняка, закопали. Не було там ударників, не було духового оркестра. Но помер і багатий, похоронили його. Похоронили. Умер бідний і був взятий на лоно Авраамово, образ Царства Божого. А умер багач і прямо в пекло шубоснув. І коли він відкрив очі в пеклі, то його ужас був страшний. Да, він чув про пекло, йому казали пророки, що є Бог, є награда Божа, є кара Божа. Но він думав, що то казка. То якась видумали. Коли совєтських людей учили атеїзму, то яка була тонка робота. Так от ми ведь і не проти, но не є ніч. Не є Бога, не є нічого. Світ сам собою произойшов. І маса людей повірувала, але не для того повірувала, щоб стати духовними, а щоб дозволити собі всі гріхи без ограничення. І от нині Лазар, той притчовий, лежить у пеклі, а його муки ся увеличили у десятки раз, коли він увидів бідного Лазаря, того примітивного, під воротами лежав в струпах, в язвах, страшно вонь якась була від нього. І вдруг він той у царстві. Понятно, говорять святі отці, Лазар не тому став у царство, що він був бідний, бо і нині бідних много безбожників. Лазар оказався у царстві по своїй вірі, по своєму терпінню і ні за що не відступив від Бога. Багач відступив від Бога. Чому? То його взяли в партію, а партія Бога не вірить, і треба було стати безбожником, як і сьогодні. Маса людей стали безбожниками, але якщо ви знали, як вони сердять, коли навіть не називаєш їх ім'я, вони трясуться. Чому? Да тому, що вони, будучи безбожниками, а мусять ними бути, бо іначе треба вийти вон, лишити доходне місто. Так от багач із пекла попросив Лазаря, буквально небо просив, слухайте, найби мені Лазар зайшов у пекло, та ми помочив, остудив уста мої. Сам упав у пекло, да ще й Лазаря в пекло тягне. Тут не є переходу, сказано було. Ну, якщо нема, тоді зробіть іще мені добре, каже багач. Най Лазар воскресне і най сообщить моїм братям, маю 5 братів, таких пустих, бізнесмени, олігархи, но пустота, бездарність, ніяк толку з них не є, а живуть безбожниками. Ну тоді, каже Лазар, то вони там мають священство, мають там по пророків, та на їм вірують. Вони, багач кричить із пекла, вони нікому не вірують. Ну, якщо б Лазар воскрес, та би розказав, де я знаходжуся, та, може, повірували. І от звучить приговор неба. Багачові, дай всьому світу. Якщо вони не вірують священникам і пророкам, і Писанню, то якщо Лазар воскресне, не повірують, заново живого закопають у землю. Це була притча, іносказання. Сьогодні реальний факт. Якщо би, по словам богача, нині Господь воскресив Лазаря чотиридневного, що би мало бути? Безбожники мали би всіся розкаяти, бігнути до церкви. Що думаємо, що читаємо? Народ у славі біжить прославляти Господа. У завтрашній день із-за воскресення Лазаря
Єрусалим буде шуміти, десятки тисяч людей зійдуться навстрічу Ісусові. Знавуть, воскресив четверодневно умершого Лазаря. А що робить влада? Що робить спецслужби, книжники і фарисеї? Собираються разом і приймають рішення убити і Ісуса, і Лазаря. Це прав був Господній на небесі ангел, котрий казав Богачові: якщо Лазар воскресне з мертвих, не повірують, бо безбожіє – це не просто є недовір'я, це внутрішня злоба. Маса людей слухають наші слова богослуження, осознають, що ми праві, а сили вернутися в православ'я не мають. Вибрали тупикові путі, розуміють, що то путь тупиковий, кінець його погибель, а вирватися не можуть. Наші предки православні, жителі Карпатської Руси, древні русини, добре знали, що віра в Бога, віра в Христа Ісуса, воскресшого із мертвих, це віра подвига. Не просто можеш стати віруючим. Не тому стали хлопці юноші віруючим, що кінчили семінарію. Були случаї, що агенти КГБ заходили у семінарію, а потім відказалися від Бога, от видите, для кіна, для показа. Віруючі стають ті люди, котрі приймають рішення порватися цим гнилим світом і приєднатися до Бога і готуватися до повернення у Царство Божє, з якого колись нас уже вигнали. От смисл нашої релігії. Но апогей повернення в Царство Божє – воскресіння Христово. А тепер Лазарєво воскресіння, общее воскресіння предваряє, ми сьогодні починаємо розуміти, по своїй милості Бог указує нам, видите, так буде общее всіх воскресіння. Но на общее воскресіння будуть два вектори. Коли люди воскреснуть, то не буде там ділення на партії, на общества, на релігійні організації, на віруючих іскренно, настоящому і невіруючих. Дві половини. Чому православний хрест має нужну перекладину? Це є не тільки Андріївський хрест, але і символ, що хрест розділяє людство, віруючи во Христа вище тої нижньої перекладини, а внизу нижньої перекладини череп і кості, символ смерті. Що ж нам треба сьогодні? Ми дякуємо Богу, кажемо: Господи, благодарим Тебе, ми ізбрали путь житті, ми ізбрали путь віри в воскресшого Господа. Почому? Тому що по вірі в воскресшого нам буде подаровано оправдання, як у суді, коли оправдують чоловіка, да, він винуватий, но сознав, пообіцяв, покаявся, і йому дають або условне, або взагалі оправдують. Господь нас оправдав, і тепер нам потрібно до нашої Пасхи особливо приготуватися. І в завершення. На Пасху ми співаємо, да і часто осознаємо суть тої пісні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробах живот дарував. Наша Пасха, православна Пасха, є Христос, котрий принісся в жертву за нас. І коли ми будемо святити хліб на Пасху, то ми осознаємо, що Христос є хліб жизни, Пасха, а наш хліб буде символом Воскресіння. Господи, благослови нам дойти до фініша цього поста підготовленими, бо тільки готуєшся до Воскресіння Господа Ісуса, навчаєшся тут воскрешати з Господом. Ми віримо, що на всеобще Воскресіння Господь відкриє нас в числі дітей Божих, бо так і кажемо: Боже, молитвами Божої Матері благослови, щоб усі люди наші спаслися, щоб не клюнули на гнилу
гнилу нашу на тих опонентів школу, що вони утверждають нам, жителям Закарпаття, що ми якісь московіти, бо ми маємо правильну віру. Якщо б ми були якимось сектантами, пожалуйста, свої, но православні, все, треба бити. А значить, доброї ми путі збрали. Боже милосердний, ти колись казав Богачові, що не воскресіння Лазаря буде основанням для віри, а лічний подвиг. Поможи нам, щоб кожен з наших людей тот подвиг совершав у собі. Бо лише так, маючи личний подвиг віри, ми йдуть діти Божі у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посеред нас. Рецем всі отція душі, Отця помишлення нашого рецем. Господи, помилуй. Господи, що ти прибив Боже Отець наші, молим Тися, услыши, помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, помилися милості Твоєї. Молим Тися, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молимся о великом Господине и Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре и всей во Христе, братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся по хранимой стране нашей, властях и воинстве, и яду тихо и безмолвное житие поживе, во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о братьях наших, священнице, священномонасих и всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и преснопамятных, святейших патриарсих православных и создателей святого храма сего, и о всех преждепочивших отцеви братьев, здесь лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродіючих, во святім і священнім храмі труждаючихся, поючих, предстоящих людей, ожидаючи от Тебе великія і богатия милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, даби мир і тишину вселити в землю нашу українську і збавити нас від всякого врага і супостата. Серцем сокрушеним взиваємо Тобі, Господи, істочниче любові, милосердя, великодоровитий защитниче наш, скоро усилиши і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тобі, Господу Богу нашому, і же услышитися гласом молення нашої молитви, помилувати рабов Твоїх, о здраві, долгоденстві, блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, благодатної і спасительної, і о здраві високопреосвященнішого митрополита Феодора, Бог храни мою паствою, соборне наше духовенство, соборний православний наш народ, і о здраві, долгоденстві, ніни, сосродників ісполнені прошення і я за ісцелення духовне і тілесне, о здравії болящого і Йоганна, Владимира, і Єлени, Тамари, Юлії, Ніколая, Віктора, і Людмили, Ірини, Мирослава, Юлії, учащиеся, Ігоря, Світланки, Віктора, Романа, монахині Серафіма, Марії, Тетяна, Насфіда, Віктора, о здравії іменинника отрока, Михаїла, Михайла Олександра і всю їх родину, о здравії інокині Анастасії, за їх духовне і тілесне зцілення, о здравії болящі Ольги, Йоганна з чадами, внуками, Василія, Магдалини,
о здравии и помощи Божией протерианам Ольги с чадом и внуком, протерея Василия, матушки Ирины Анны, о здравии именинницы Аллы, благодарных воинам Максима, Миколая, Анны, Галины Болящої, Василя Болящого, Вікторії, Ніколая, Дмитрія, Болящого, Вадима, Дмитрия, Павла, Василия, Василиса, Вадима, Елены, Веры, Александра, Галины, Леонида. И о здравии и помощи Божией, Болящого Ивана, матушки Єви, Марії, воїнів наших, Володимира, Євгенія, Николая, Йосипа, і всіх наших воїнів, і всіх переселених, і всіх бідах і напастях, і на чужині трудящихся, благодатью и щедротами, и исполнитеся прошение, не способляя людям нашим дар духовное, телесное исцеление, радость духовная, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, рецемси Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих, во святім і всечеснім храмі, всем труждающихся, поющих і предстоящих людях, ожидающих Тебе великий і багатий милости. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог єси, і Тобі славу висилаємо Отцу і Сину, і тому Духу нині присно, і во віки віков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся в покоєнні душі усопших рабов Божиїх, блаженнішого Владимира, блаженнішого Дорфея Николая, митрополит Николая Американського, новоприставленого Йоанна, Софії Алли, покоєнії, Тамари Владимира, Ксенії Федора Николая, і в покоєнні всіх поминає нами в сорокаусті, і воїнів на полі брані убіяних за віри Отечество, єже проститися і всяку прегрішенню вольному же і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко Господь Бог учини душі діже праведні, упокояються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного, сталення гріхою Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просим. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Ти єси воскресення живот і покою усопших рабов Божиїх, усіх поминай нами покоєнні, поминаємо сорокаусті воїнов, на полі брані убіяних за віри Отечество. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, со безначалю Твоїм Отцем, всесвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Помолитесь о лошении, Господи, Господи, фи. помилуй. Мирні лошеник, помолимся, да Господь помилує Ти. Господи, помилуй. Огласите словом Господи, истины, помилуй. открытым Евангелие правды. Господи, помилуй. Соедините святей своей соборней апостольской Господи, церкви. помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Оглашение главы ваша, Господи, фи, преклоните. Тобі, Господи. И отдайте с нами славить пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Лице лошени изыдите, лошени изыдите, лице лошени изыдите, да никто то лошеных и лицеверней, паки миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И мудрость, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Премудрость, якогда под державу Твоей всегда храними, и Тебе слава воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Ніхто недостойний здався плотським мислами, или приближитись, или служити тобі, царю слави. Єже Боже тобі. Образующим и же херувим тайну, образующим херувим тайну, образующим херувим тайну, образующим и животворящей Троице, животворящей Троице, и животворящей Троице, животворящей Троице, Троице Пресвятую, песнь препевающим, Тройте, Тройте, Пресвятую, песнь препевающим, всякое ныне житейское, ныне житейское, ныне житейское, ныне житейское, Великого Господина Отця нашого, нуфрія блаженнішого митрополита Київського, і всієї України, і Господина нашого високопреосвященнішого Феодора, митрополита Мукачівського, Ужгородського, священство, діяконство, монашество Келір, братію і прихожі до храма сего, вас і всіх православних християн, да помяне Господь Бог во царстві Своє, всегда, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Я
священницею чистою, Царя всіх подимем, якою же вона якода царя всіх подимем, царя всіх подимем, ангельськими невидимо, дориносима чини. Аллилуйя. Исполни молитву нашу, Господи, Фи. Господи, помилуй. О предложенных честных дахе, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святим храме всем, и с верой, благоговением и страхом Божиим, входящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Есть все совершенно, святомирно и безгрешно, у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирно, верно, наставника, хранителя души телес наших, Господа просим. Подай, Господи. Решение остальнения рекой при решении наших, у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим, и мира мирови, у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего, в мире покаяния и скончать, у Господа просим. Подай, Господи. Христианской кончины живота наша, безболезненный, постыдный, мирный, добро, ответа на страшным судыщий Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, и Богородицу, и Престодиву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг другу весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Щедротами единородного Сына Твоего, с Ним же благословен и сей со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Мир И всем. Духові Твоєму. Возлюбим друг друга, да единомыслие испотем мы. Отца і Сина і Святого Духа, Троїцю єдиносущную і нероздільною. Двері, двері, премудростю вон ми. Верою во единого Бога Отца Всевышнего, Бога неба и земли, видимым же всеми видимым, и молим на Господа Иисуса Христа, Сына Божьего, единородного, живого Отца, рожденного прежде всеми, свет, Бога, Бога, и Сына Бога, и
Станем добре, станем со страхом вонмем, святое возношение в мире приносити. Милость мира, жертву хваления. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і люби Бога і Отця, і причастие Святого Духа, буди со всіми вами. И со духом Твоим. Горімієм серця. И мамы Господу. Благодаримо Господа. Достойно и праведность поклонятися Отцу и Сыну и Святому Духу. Троице единосущей и нераздельной. Побідною пісня поючого п'юще, взиваюче і глаголюще. Свят, свят Господь Саваоф, исполни небо и земля слави Твоєї. Осанна повишних, благословен ряди воїня Господнє. Осанна повишних. Примите, ядите, сие есть тіло моє, еже завела мимо его оставление грехов. Пийте от нея всі, сия есть кров моя нового завіта, еже завиї за многие заливає моего оставление грехов. Твоя от твоїх тобі приносяще о всіх і за всьом.
Боже наш, Боже наш. Изрядно Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, славней Владычице нашей Богородицы и Преснодивой Марии. Чистую славно почтим, люди Богородицу, онь божества приимшую, в чреве неопально письме величаем. Первых, помяни Господи, Господина и Отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, Господина нашего Феодора, высокопреосвященнейшего митрополита Мукачевского и Ужгородского, их же даруй святым Твоим церквам в мире целых, честных, здравых, долгоденствующих, правоправящих Слово Твое истины. И всех, и вся, и вся, и всех, и вся. И должна едиными усты, единым сердцем славить и воспевать и пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И со духом Твоим. Все святые, помянувшие паки миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. По принесенных и священных честей дарей Господу помолимся. Господи, помилуй. Якогда человеколюбец Бог наш, прими во святый пренебесный и святой свой жертвенник, во неублухание духовно вознеспосли на божественную благодать и дар Святого Духа помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Если совершенно, святомирно и безгрешно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес нашей, Господа просим. Подай, Господи. Прощение остальных грехов и прегрешений наших, Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мирови, Господа просим. Подай, Господи. Прочили живота нашего, в мире покаяние скончати, Господа просим. Подай, Господи. Христианской кончины живота нашего, безболезненный, постыдный, мирный, добро, ответа на страшном судыщи Христове, просим. Подай, Господи. Соединение веры и причастия Святого Духа, и спросивши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. І сподоби нас, владико, за дерзновенням неосужденно сміти призивати Тебе небесного Бога Отця і глаголати. Отче наш, І же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє.
яко Твоє царство, і сила, і слава Отца, і Сина, і Святого Духа, нині присно во віки віков. Амінь. Мир всім. Духові Твоєму. Слави Ваша, Господи, приклоніте. Тобі Господи. Благодаті і щедротами чоловіка любіє від єдинородного Сина Твоєго, за ним же благословен єси, со пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом нині пресно і во віки віков. Вогоньмем святая святим. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь. Ісус младенець Ісущих, совершил єси хвалу. Ісус младенець Ісущих, совершил єси хвалу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословлю Господа на всякое время, вину хвала Его у стех моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознеса меня Его в купе. Взыска Господа и услыши меня от тих скорбей моих, избави меня. Приступите к Нему и просвітитеся, лица ваша не постидяться. Сей нищий возває Господь, услышай її, от тих скорбей Його спасеє. Ополчиться ангел Господень, окрест боящихся Его, избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен мужи же уповает най. Бойтеся Господа, всі святі Его, яко не слышения боящимся Его. Богаті обнищаши и взалкаша, взыскающие же Господа, не лишаться всякого блага. Прийдіте, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Хто із чоловік, хотя й живот, любляй дні, видіти благи. Удержи язик твій от зла, і усіні твої єжени глаголоти листи. Уклонися от зла, й сотвори благо, взище мира й поженеї. Очі Господні на праведне, уші його молитву їх. Лице же Господне на творящее зла, і же потребити от землі пам'ять їх. Возваша праведні, Господь услышай їх, і от цих скорбей їх, і збави їх. Близ Господь сокрушенних серцем и смиренные духом спасет. Многие скорби праведными от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, не єдина от них сокрушиться. Смерть грішников люта, и ненавидящие праведного пригрішат. И збавит Господь душі раб своїх, и не пригрішат всі уповающие на Него. Призри на меня и помилуй меня по суду любящим имя Твое. Стопи моя на праве по словеси Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Избавь меня от клеветы человеческой, и сохраню заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твоя, и научи меня оправданием Твоим. Исходища водное из видоста очи мои, понижены сохраних закона Твоего. Праведен еси, Господи, и прави суды Твои. Заповидалась и правду, свидение Твоя истину зело. И стаяла мне есть ревность Твоя, яко забыша словеса Твоя врази мои. Разженно слово Твое зело, и раб Твой возлюбые.
Юнейший я съесть уничижен оправданий Твоих не забых. Правда Твоя, правда во веки, закон Твой истина. Скорби и нужды обретоша мне, заповеди Твоя, поучение мое. Правда сведения Твоя во век вразуми меня и жив буду. Возвах всем сердцем моим услыша меня, Господи, оправдание Твоя взыщу. Возвах Ты спаси меня и сохраню сведения Твоя. Предварих в безгодии и возвах на словеса Твоя уповах. Предваристе очі мої ко утру, поучитися словесем Твоїм. Глас мой услыши, Господи, по милости Твоей, по судьбе Твоей живи меня. Приближишися, гонящий меня беззаконием, от закона же Твоего удалишися. Близ єси Ти, Господи, и всі путія Твої істина. І сперва познах от свідений Твоїх, як у вік основал я єси. Виш смирення моє, і зми меня, яко закона Твоєго не забых. Суди суд мой, збави меня, словеси ради Твоєго живи меня. Далече от грішних спасення, яко оправданий Твоїх не взискаша. Щедроти Твоя мною, Господи, по судьбі Твоїй живи меня. Мнозі изгонящие меня и стужающие ми от сведений Твоих не уклонився. Видях не разумевающие и стаях, яко словес Твоих не сохраниша. Ви ж, яко заповіді Твоя возлюбих, Господи, по милості Твоей живи меня. Начало словес Твоих истина, и во век вся судьба правды Твоя. Князі погнаша меня туни, и от словес Твоих убояся серце моє. Возрадуйся, аз у словесіх Твоїх, яко обретає користь много. Неправду возненавидих и умерзих, закон же Твой возлюбих. Седмирицею днем хвали хтя, и о судьбах правды Твоя. Мир мног, люблящим закон Твой, и низьем соблазна. Чаях спасения Твоего, Господи, и заповеди Твоя возлюбих. Сохрани душа моя сведения Твоє, возлюби я зелон. Сохрани заповеди Твои. Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен гряди во ім'я Господнє, бо Господь явися нам. Вірую, Господи, сповідаю, яко Ти си воістину Христос, Син Бога живаго, пришед мир грешний спасти, от них же первый сяс. Еще верую, яко сия самое честное тіло Твое, и сия честная кров Твоя. Молюся Тобі, прости мне прегрешения, вольно и невольно, я же слове, я же в деле, я же в видении и неведении. Исподобие осужденно, причаститесь пречистых Твоих тайн, воссталения грехов, и жизнь вечная. Аминь. Вечере Твои тайны дней, Сыне Божий, причастниками прими, и ворогом Твоим тайну побим, и лобзання Ті дам, яко Юда, да яко розбойник исповедую Тя. Помяни мене, Господи, во царстве Твоем, да не в суд или осуждение будет не причащение святых Твоих тайн, Господи, воссталение души и тела. Аминь. Тіло Христово примите, источника бессмертного вкусите. Тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте. Істочника безсмертного
Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте, істочника безсмертного, істочника безсмертного, вкусите тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте, істочника безсмертного, істочника безсмертного, вкусите. Всі, хто сповідався і нині причащається, як причаститься, акуратненько запийте запивочку і со смиренням відходимо собі домів. Сьогодні вечором всеночне бдіння, як обикновенне воскресне, а завтра дві літургії. Рання на 8 годин нижня, пізня попробуємо зробити перший раз на верхньому храмі. Уже достатньо тепло, подивимося. З Божою поміччю настроюємося завтра. Благословений день. Ісус, воскресивши Лазаря, іде в Єрусалим. Весь Єрусалим, люди Божі його зустрічають. А не Божі зразу пишуть доноси, дзвонять по телефону, сусідах молять по православному. І спецслужби біжать, мені казав, у тюрму православних за молитву. То вже було, то і є, то, мабуть, і буде до кінця світа. Но одні люди є Божі, котрі зустрічають Ісуса сан на саму Давидову, а другі будуть робити злі плани. Несіть благословення свої дома. Спаси Боже, люди Твоя, і благослови достояние Твоє. Відіком світ істини, прияхом Духа Небесного, обрітоком віру істинною, нероздільній Тройці поклоняємся, та вона спасла є. Всегда нині і присно, і во віки віков. Амінь. Да ісполняться уста наша, хвалення Твоєго, Твоєго, Господи, яко да поєм славу Твою, яко сподобил єси нас, причаститися святим Твоїм, божественним, безсмертним і животворящим тайнам, соблюди нас во Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоєї, алілуя, алілуя, алілуя. Прости, приемше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных, животворящих, страшных Христовых тайн. Достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. День вы совершили отмеренный, безгрешно просивши сами себе и друг друга, и весь живот на листу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты иси освящение наше, и Тебе славу воссылагаем.
Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Амінь. З миром і зійде. О імені Господнім, Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословляй, благословящийся Господи, і священниця уповаючи, спаси людей Твоїх, і благослови достояние Твоє, сповнення церкви Твоєї сохрани. Освяти любящих благолепії дому Твоєго, Ти тих воспрослави Боже, Святою силою не стави нас уповаючих на Ця. Мир, мир битому дару церкву Твої священника воїнством і всім людям Твоїм, яко всякое діяння благо, і всяк дар, що вершить свише, сходять Тебе Отця світов, і Тобі славу і благодарення поклонені висилаєм. Отцу і Сину, і тому Духу нині пригисно, і во віки віков. Амінь. Буде ім'я Господнє благословенно от нині до віка. Буде ім'я Господнє благословенно от нині до віка. Буде ім'я Господнє благословенно от нині до віка. Ісусе, сладчайший, спаси нас. Ісусе, сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молимтеся, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося о здраві, долгоденстві блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Фьодора, соборне духовенство, соборний православний наш народ, і о здраві наших воїнів, і переселених, і всіх сущих бідах і напастях, на чужині трудящихся, і о здравії імені Котрака Михаїла, його родину, младенця Василія Георгія, Михайла Михайла Іменинниці Алли Мар'яни Любові, інокині Анастасії, и о здравии, помощи Божией, болящей Ольги за исцеление я, и Иоанна с учадными их и внуками их, Василия Магдалины с родниками, потри Иоанна, Ольги с чадами, внуками, с родниками, потри Василия, матушки Анны, матушки Ирины, о здравии учащейся Анны Серафимы, отроку Дмитрия Марии, младенца Иоанна, Марии Иоанна, тяжко болящей Марии за исцеление я, тяжко болящей Марии, и о здравии младенца болящей Анны и Марии, именинника младенца Михаила, именинника Василия, именинника Георгия, и о здравии именинника протоиерея Константина в честь дня рождения, благодатью и щедротами исполнитесь о прошениях. Не способли людям нашим дар духовно-телесное исцеление, радость духовную, радость спасения Дух Христов. Покро Божия Матери, лицем всіх Господи, услыши, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милости чоловіка любець Бог, і сюди славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу нині присно і во віки віков. Ко святому Лазарю четверодневному, єпископу Китійському, сомиленням в серце помолимся, святий Отче Лазарим, о зило правдивий і зрядний друже Христов, святий праведний Лазарю, у Вифанії похвало, і всей вселенній превеликое удивление. Благословенний дом Твой, йоже Господь наш Ісус Христос в днях земної жизни своєї з любов'ю посіщав, видя віру, доброту душі Твоєї я, і боголюбив Твоїх сестер Марфи і Марії. За це возлюбив їх
і вони тебе возлюбили серцем, всією душею, всією мислі Твоїм, і до кінця ти був возлюблений ними. Дивне тайне Твоє на Тобі, Божественним другом Твоїм, і Господом нашим явлений я, який зволиться йому прежде креста свого і воскресення, показати на Тобі, Лазаре, всему миру славу свою і сотворити тя предвозвісника, пресвітло своє з мертвих тридневного воскресення. Сього ради той, яко владика і живота і смерти, попустив тебе смертним сном уснути, і погребенним бити, і даже до адових глубин зайти, і де ти єси у зрілищі от віка умерши в множестві нещетної ядової узами, содержимые, страшные страхи, видевись, и там моих до тіло Твоє во смердению смертному уже предалося, но по 4 днях Ти услышал си божественний голос друга Твоєго на гроб пришедшого: Лазарю, гряди вон. І по гласу сему Ти той час із гроба восстались, і тако в Вифанию возвеселився Иси, и Марфины, и Марины слезы утолились, а фарисеи же, книжники, в ожесточенні сердець суще устрашились. Утолижися Ти, дуже Христов, і наші сльози, гріхов ради наших проливаємої. Оживотвори наші серця і тілеса, а во смерденні страстей і нечистот гріховних сущі воздвигни нас із гроба отчаяния і лютого уныния, всіх же нас ізбави від вічної смерти. Якоже й тебе Господь наш восставив від успіння смертного, і умоли милостивого Бога, да сподобить нас бути причасниками вічної жизни, і вже й ти в подрухтах святительства на острові Кіпрі, самі нині наслаждаєшся в обителі райських, прославляя всі ім'я Твого Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Святителю Божого. Величуєм Тя, святителю Отче Лазаря, и чтим святую память Твою, Ты помолишь Його нас, Христа Бога нашего. Долгоденственное, мирне життя, здраві, спасіння подай, Господи. Всім поминаємо нами о здравії, предстоящим молящимся, імениннику отроку Михаїлу, імениннику Патерею Константину, і всім поминаємим нами в Сорокоусті, воїнам, і переселеним, і всім сущим в бідах, і в напастях, болезнях, і на чуженні трудящихся. І поминаємо в Сорокоусті, і сохрани, Господи, на многое и благая літо, многая літ, благая літ, многая літ, благая літ. Спаси, Господи, всі за молитву, всіх, хто причастився, поздравляю. З прийняттям тіла і крові Христової. Завтра у нас 2 літургії на 8 і на 10. Рання внизу попробуємо завтра на Верхньому соборі послужити перший раз. Попробуємо. Думаю, що вночі не дуже тепло, але вже й не холодно. Завтра до нас прийдуть сповідатися люди з сил, тому хто сьогодні вже сповідався, на радость нашу вже завтра освободить оті очереді на причащення. На тому тижні з Божою поміччю буде мати вже фінішні служення, але завтрашній день дуже важливий тому, що взявши руки від Киваї, ми вже, як і тоді єрусалимляни, зустрічали Ісуса Осанна, сину Давидову. Всі ці люди радували. І нині люди Божі радуються, ходять до церкви, а безбожники не їдять, не п'ють і не сплять, а кують всякі закони, всякі
плани, як би ще християн навредити, які закони ще прийняти, поламати. Ми розуміємо, що із-за того, що відступили від Бога, повністю втрачена людськість. Контроля внутрішнього вже не є. Ну, що ми робити, якщо ми діти Божі, ми зрячі, і ми не можемо просто так на них сердитися, тільки казати: Господи, прости всім злим людям, котрі не розуміють, що творять, навіть якщо то творять в інтересах суспільства, як вони свої злі діла прикривають. Господи, прости їм. Ми з любов'ю відносимо до всіх. Почому? Бо апостол Павел казав: якщо я всі маю таланти, здоров'я, усі благословення, але якщо любві не маю, то я ніщо. Нічто же єсмь, по-слав'янськи отсюда слово «нічтожество». Чоловік, котрий до церкви не ходив, не молить, нічтожество. Нічто же єсть. Держимося віри. Наші предки показали високий клас. Тут і ходили німці, австрійці, потім мадяри, потім чехи прийшли. Усі пани такі, пани славні. А народ казав так. При Чехословакії словаці суть горді, а чеші то ті без визнання, без вірці. Нараз люди виділи, де є народ Божий, а де суть люди слабі по вірі. Но щось случило в останні часи. Лише по самим скромним міркам 5-6 мільйонів людей з України пішло в Європу, не говоря про других держав. В Європі около 15 мільйонів людей православних. І що ви думаєте, вони так поганьбили католиків європейських, що маса молодих католиків, видя подвиг православних, котрих одних вигнали, одні втікли, але вони пішли в Європу, вони не пішли в католицькі храми, вони не пішли в мусульманство, вони не пішли навіть в унію, вони залишилися православними. Європейському чоловікові, бідному, слабенькому, стиснутому у лещата інформації невозможно поняти, що це за подвиг, що це за віра. І от тепер маса молодих людей в Європі починають придивлятися. То, що вони раніше мали, оказалося фікція, обман, самообман. Подвиг віри православних показав, що таке бути православним. Господи, поможи нашим людям в Європі, щоб вони були взірцем для Європи. Да, їм там не дають велику зарплату. Часто можуть і планують їх зганяти. Але вони вже зробили свою місію, засіяли православ'я у Європі. І ми будьмо вдома такі, щоб ми з любов'ю держалися кожен, не взирає на ті тонкі приманки. Як казали святі отці в останні времена, такі будуть іскушення тонкі, що будуть стовпи падати. Митрополіти будуть утікати в розкол. Не удивляйтеся, утікли митрополіти 3 чи 4 з нашої церкви в розкол. Ми не кажемо ж: Господи, ми такі обідніли. Ні, ми стали здоровіші, ми стали багатші, слабші одійшли. Перхоть, шелуха отпала. Як би се не вбіжали, але ми держимося, тому що так наш народ удержався і вижив при всіх державах і імперіях. Оставається в кожній державі законопослушним, но православним. І нині ми кажемо: ми законопослушні, да, но православні. А далі кажемо чиновникам: а далі в нашу релігію не лізь. Твої руки не сміють лізти в релігію. Читай закони. Повіруйте, многі чиновники поняття не мають про законодавство. Просто йдуть, хватять храми, а поняття не мають, що вони роблять зло. Чому? Сліпота духовна робить зло настільки великим, що воно осліпляє чоловіка. Но ми носителі світла, тому світім і нашій Україні. За власть, за воїнство молимося, за наших воїнів особливо. Ну і, звісно, за наших діточок вдома. Господи, благослови. А діточок кілька у Європі прийняли школи. Яка, думаєте, ганьба? Дома такі дорогі школи, тут і інститути, всякі там, які не дають ніякої освіти, але гроші беруть від людей много. А наші діти пішли в Європу, там їх прийняли без оплати. Яка ганьба домашнім
інститутам. Ганьба. Но наші дітки там, у Європі, ми за них молимося, Боже, дай їм, щоб вони добру освіту взяли, но аби не забили за своє, що вони наші люди і православні. Несіть благословен свої дома. Сьогодні маємо можливість попривітати нашого іменинника, отця Константина. Скільки отче маєте? Аж 34. Це вже серйозно старий священник, опитний вже. Отче, благодаримо вас за добре служення. Благодаримо Бога і батьків, що родили доброго сина. Дякуємо тим школам, які воспитали доброго священника. Желаємо, Отче, бути добрим до глибокої старості, дожити і добре церкву служити. Отець наш Константин, прийміть, батюшка, він не просто у нас священник, він юрист з вищою освітою. Так що з нами не так легко і битися. У нас отець Іоанн, вища освіта, отець Михаїл, вища освіта, історик. Ну, отець Федор у нас найвищий, він доктор наук. А тому ми з вами ціле сообщество вчених. Ну, ми не хвалимося, а ми просто підказуємо, що настояща наука любить Бога. І ви полюбіть Бога, держіться і несіть благословені свої дома. Мир вам і радость от Господа. Господи, мир, здравия, долгоденствия, імениннику Константину, священству нашому Божому народу. И поминаем 40 стих. «И сохрани их на многое и благое лето, многое лет, благое лет, благое лет, благое». Благословение Господне на вас, то благ, человека любим всегда, на непресно веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, Пой наше, слава Тебе. Христос, істинний Бог наш, молитвим причисти своє Матері, свята Сантихвалих апостолів, святих Кирила і Мефодія, святителя Іоанна Златоустого, святого святителя Лазаря, його же пам'ять совершаємо, святих і праведних Бог, Отець Якиман, і всіх святих. Помилує Ти, спасет нас, яко благ чоловіколюбець. Прослідкуйте вдома за своїми родичами, за дітьми, за ближніми, щоб їх привести на сповідь. Коли приходить хтось із ваших перший раз на сповідь, а боїться, переживає, зробіть так, не кладіть його в кінці очереді, а поведіть його вперед до священника або до мене лічно і скажіть, це мій синочок перший раз на сповіді, по-другому, щоб таких людей ми прийняли скорше, щоб вони почувствували, яка велика радость бути з дітьми Божими і з Богом Святим. А тепер молитва за упокой, параста. Всім, хто отце, дайте крест, хто не причащався. Хто не причащався, можете крест поцілувати. Хто причащався, і з Богом Святим. Благословен Бог навсегда, ныне пресно веки веков. Аминь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.